Такие были мозольные, такие большие, грубые. У меня помимо слова «удивительный» другого прилагательного для Вити нет. Дуже сміливий і завжди усміхнений Вітя. Все одно, що сина потеряв. Ренійська громада попрощалася ще з одним своїм героєм – Віктором Фонаржі, якого побратими звали Фонаріком. Нещодавно, 10 липня, йому виповнилося 34 роки. День народження наш земляк відзначив у колі своїх бойових товаришів. Відспівування воїна пройшло у Свято-Вознесенському соборі настоятелями всіх міських церков. Попрощатися з Фонариком, що згас, прийшли друзі, однокласники, всі, хто особисто знав і не знав захисника України. 14 років тому Віктор Фонаржі закінчив 9 класів Ренійської школи номер 3. Вітя був дуже добрим. І завжди казав все, що він думає. Зазвичай людей в суспільстві не дуже люблять за цю рису. Проте він був справжнім. І ми тільки з роками зрозуміли, що це треба бути дуже сильним і мужнім, щоб завжди казати людині правду в очі. Він завжди йшов на допомогу людям. Немногословен, понятлив. Хорошо, кстати, в шахмати грав. Большой плюс йому. Він умів хорошо думати. Коли ми готувалися до свадьбі, забор красив іменно Вітя. І лавочку красив іменно Вітя. І зараз, коли ми ходимо з мужем по дому, натикаємося на різні бытові речі, знаєте, і вспоминаємо, вот це допомагав робити Вітя. И это помогал делать Витя. И это. Что, ну, они действительно были очень близки. У день весілля Віктор повідомив Вікторії, що має намір її наречену вкрасти. Проте його друг пильнував. Укрался с третьей попытки с моей помощью. Но получилось, мы скооперировались. Витя вообще был очень контактным человеком, очень добрым, искренним, удивительным. Поистине удивительным человеком. Поэтому, да, получилось меня украсть только с третьей попытки. Он с первых дней попросился в военкомат. Я-то достоверно знаю, в чем ему отказали. Вернули назад. Потом через неделю, по-моему, когда начала накаляться обстановка, он со своим Шурином пошел вторично. Кстати, Шурин там дважды ранен и на войне там. На второй раз взяли его по контракту. И вот он 2 года и 5 месяцев воюет. Он был немногословен по поводу войны и старался это обходить, но видно было, что его руки были мозольные, такие большие, грубые. Именно человека, который повидавший многого и вся. Каждый раз, когда он возвращался в отпуск, мы сидели за столом. Вспоминали наших знакомых. И в очередной раз, когда поднимали рюмку за тех, кто защищает Родину, я ему пожелал лично: «Витя, береги себя». Он сказал: «Куда я денусь?» Помимо слова «удивительный», другого прилагательного для Вити нет. Удивительный человек, удивительный друг, очень надежный друг. Заслуживает самой большой пошаны. Витя человек с большой буквы, я повторюсь, но это правда. Витя был молодец. Он таким и останется у нас, память. Дуже сміливий і завжди усміхнений Витя. Таким ми його запам'ятали. Герой похований на новому цвинтарі на Алеї Слави. Проводжати Віктора Фонаржі в останній путь приїхали його бойові побратими та особисто польовий командир, під командуванням якого наш земляк воював 2 роки та 5 місяців. Зі зрозумілих причин ми не називаємо ім'я бойового офіцера, але ось його розповідь. Наскільки була людина положительна, наскільки було в нього, як би вам сказати,
позитива гораздо більше. З початку війни він воює в моєму підрозділі, воював. І пройшов дуже гарячі точки. Угледар ми захищали, потім був Бахмут, потім Авдіївка. В Авдіївці я з ним був в окопах. Ця людина нікому не жалувалась. Є наказ, будемо виконувати. І з мого підрозділу, наверное, ця людина більше всього побувала іменно в таких тяжких місцях, де були бої, де були, як кажуть, і обстріли, і все, і де він мог загинути раз 10. Чесно кажучи, больно це все розказувати. От артилерійського снаряду осколками прямо в голову, осколок попав і роздробив прямо трошки вище лоба, в голову зайшов. І вночі роздробив. Ну, перед цим у них був дуже тяжкий стрілецький бій, 5 годин пробивався. Дуже багато орків цих поможили. У мене син такого ж возрасту і, чесно кажучи, все одно, що сина потеряв. У нього 10-го житня був день народження, ми його відмічали. І моє поздоровлення було одне. Вітя, пораженіться, давай вже, давай, щоб ми поїхали на твою свадьбу, щоб у тебе була сім'я, щоб у тебе дітки з'явилися. Ми йому цього бажали. І десь через 2 тижні, до Дня Незалежності, я йому пообіцяв, що він з'їде додому. Ну, так трапилося, що, бачите, він приїхав трошки раніше. Обідно, шкода, дуже тяжка втрата. В підрозділі багато загиблих, ну ця людина це дуже, дуже тяжка. Дай Боже, щоб його смерть була недаремна. З рашистами не можна миритися. Вони ніколи нас не залишать в спокої. Поки ми їх не істрібимо, поки ця орда не зупиниться, у нас не буде спокійного життя. І от такі молоді хлопці, які вже загинули, які своє життя віддали за все, це пам'ять про них, не можна домовлятися ні з якими путінами і їхніми прихлібателями. Тільки вивід всіх військ, компенсація жертвам, компенсація урону, який вони нанесли нашій державі, тільки в такому плані. Тому ми за цього там залишаємо своє життя. Тому, люди, думайте і знайте, що ці смерті не повинні бути просто так. Тим більше таких хлопців, які ще жить би, тим більше нормально воспитаних, з нормальною головою, з нормальними поняттями, з нормальним вообще відношенням до життя. Тому не забувайте рідних, Вітіних, маму. Я не знаю, як вона це все перенесе. Якщо треба, підтримайте її. Ну ми, правду кажу, ми Вітю не забудемо. Дай Боже, буде перемога. Я до нього на могилку приїду. Прощатися з воїном та віддати останню почесть. Заряджай! Вогонь! Заряджай! Заряджай!